А зараз запрошуємо для привітання наших гостей, студентів Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосипа Сліпого у складі Кохана Володимира, Паньковця Олега, Миколєва Андрія та Коваля Віктора. Слава Ісусу Христу! Дорогі односельчани, сьогодні в цей день хочу привітати вас з нашим святом. Сьогодні Воля Чорнокінецька святкує свій день села. І наше побажання і привітання хочемо почати з пісні молитви за Україну. Пісня «Боже, вислухай благання». Боже, вислухай благання, вищі недоля наш край, єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, єдності сила народу. Наш митрополит завжди говорить, що молодь є майбутнє, є наше майбутнє, і рядки наступної пісні ми хотіли б присвятити саме нашій молоді, нашому майбутньому. Для вас буде виконано дві пісні «Світи місяченьку» і «Ой, чий то кінь стоїть». Місяченько світи на Дніпрову, нехай я перейду, нехай я перейду до дівчини на розмову, нехай я перейду, нехай я перейду до дівчини на розмову. Дякую за перегляд!